Вноситься на розгляд проект закону про ратифікації міжурядової угоди про взаємне працевлаштування сімей дипломатичних працівників. Угода, відповідно, вона була підписана 27 лютого 2013 року і регулює, відповідно, зрозуміло, що з назви, регулює взаємне працевлаштування співробітників сімей. Чому це важливо? Тому що в більшості країн, на жаль, зберігається ситуація, коли дипломат має, наприклад, дружину або чоловіка, які не мають змоги працювати, відповідним чином втрачається не лише стаж, але втрачаються професійні якості. І після повернення, після закордонного відрядження дуже важко знайти роботу. Тому ми послідовно тримаємо курс на те, щоб розширювати коло таких угод. Поки що ми маємо 5 аналогічних угод, таких з Польщі, значить, це Аргентина, Туреччина, Іспанія, США і от буде Польща 5-ю. Поляки вже завершили свої внутрішньодержавні процедури, повідомили нас про ратифікацію. Таким чином, з моменту ухвалення відповідного рішення Верховної Ради у формі обміну нотами, ми повідомимо одна одній, що ми завершили внутрішньодержавні процедури. Тому прошу вас підтримати.